Добрый день, поважане господарство. Сегодня 22 листопада 2019 года. Город Вильня. No, no, this is just today.
Також у Вільні відбувається перезаховання удільників повстання 1863 року. Погляньте, коли ласка, скільки шмат тут білорусів. Вот что, боялись меня в глаза. Хотя я мне почему Можемо стояти? Звісно, звісно, вам треба стояти. Давайте, будь ласка, податно, що з віночками, займайтеся чим. Ось вона ось так буде йти. Люди будуть йти ось туди. Анатолий Зенков. Кирилл, а ты тут остаешься? Ну, я по культурі. Ну давайте Костюсь, керуй процесом. Так, кто с колонной шел? Да, супер, фантастично. Возне его так здесь. Ну давайте без за нами тут. Я думаю, он полетел. Сine
Где? Нет, не сюда. Сюда. Отсюда, отсюда. Сюда. Oddział, chodź! Na ramię, chodź! Prezentuj, chodź! Na prawo, chodź! Для острої брами острий. Слухайте. Острий. Біля острий. А у вас телефонний кичівочка, пофотографувати. Я зараз скажу. Олексій ніякий не буде, а у його рол. Готово? Кто не на автобусе? Кто на автобусе? Не, мне на автобусе там бутербродишь. А? На автобусе, да? Ну пошли тогда. Ну, давай я сменю лопатки, я подскажу. Народ, здравей, Ну ось, ритуал перезаховання вже відбувся. Люди стоять у черзі, каб віддати апошню дань поваги повстанцям. До нових зустріч!